Лідери країн Євросоюзу сьогодні мають продовжити економічні санкції проти Росії. У Брюсселі проходить дводенний саміт ЄС за участі Еммануеля Макрона та Ангели Меркель. Обговорять і результати нормандської зустрічі. Більше розкаже Олена Абрамович. Еммануель Макрон та Ангела Меркель про стан справ на Донбасі інформують колег під час самітів регулярно. Економічні санкції проти Росії продовжують щопівроку і без попереднього обговорення рішення не ухвалюють. Цього разу Меркель і Макрон дійсно матимуть, що розповісти. У нас з німецькою канцлеркою буде нагода обмінятися з нашими європейськими партнерами інформацією щодо нормандського саміту, який відбувся у понеділок ввечері. Якими б не були результати домовленостей, скасовувати санкції ЄС не збирається до повного виконання Мінських угод. Принаймні, це було погоджено уже кілька років тому, і натяків на зміну правил гри не пролунало. Я чекатиму на конкретну інформацію від канцлерки Меркель та Еммануеля Макрона, як вони бачать ситуацію. Але ви ж розумієте, Словаччина – сусідка України і розташована не так далеко від конфлікту. Це усього за 1000 кілометрів від нашого кордону. Тож важливо, щоб ми рухалися до чіткого рішення. Це був перший крок у правильному напрямку, але, на мою думку, щоб досягти результату, потрібно набагато більше дій від Росії. Наразі ж ми бачимо лише кроки з боку України. Хочеться, аби Росія продемонструвала значно більше волі. Санкції треба продовжити, бо тепер, як на мене, Росії потрібна мотивація для виконання всіх тих обіцянок, яких досягли на першому етапі перемовин. Українське питання на цьому саміті далеко не головне. Європейських лідерів наразі хвилює боротьба з кліматичними змінами. Зміна клімату – пріоритет номер один сьогоднішньої зустрічі. Сподіваємося, ми досягнемо згоди. Кліматична нейтральність є дуже важливою метою. Це також є сильним сигналом для майбутнього Європи. Це означає, що нам доведеться масово інвестувати в дослідження, інновації, нові потужні проекти для майбутнього Європи. Більших інвестицій і, зокрема, дотацій і вимагають певні країни, перш ніж погодитися на зміну способу життя. Серед них Польща, Угорщина та Чеська Республіка. Немає згоди і щодо того, які саме потрібні зміни. Вишеградська четвірка виступає за розвиток ядерної енергетики, яка не виділяє вуглець. Німеччина ж категорично проти. Тож перемовини будуть непрості. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».